Ми хочемо мати чистоту в Кривому Розі. Ми вважаємо, що це велике місто, якому не вистачає громадського мовлення. І тому ми туди подаємося на конкурс. А ми намагаємося подаватися в великі міста. Взагалі, громадське радіо хотіло би розбудувати мережу мовлення по Україні. Як на Сході, так і на Заході. Зараз найбільше передавачів у нас на Донбасі. У нас передавачі на Луганщині і на Донеччині. От, в тому числі нас можуть чути через лінію розмежування. Але ми хочемо, щоб нас чули в інших містах. І нас чули, щоб кожна людина, яка має FM-приймач. Зараз у нас є передавачі в Києві, в Дніпрі, але це УКХ-передавачі. Тобто не всі люди можуть їх слухати, а лише ті, у кого є спеціальні приймачі з спеціальними частотами. От, а ми просто хочемо стати всеукраїнським мовником з часом. От, і з чогось треба починати. Ми намагалися починати з Луцька. На жаль, попри те, що ми там зібрали підписи, і громади, і місцева влада нас підтримувала, Нацрада вирішила, що там краще буде мовити музичний мовник. От. Тепер ми намагаємося, там була одна частота, тепер ми намагаємося принаймні на з трьох частот, ми сподіваємося, можливо, нам пощастить і ми отримаємо цю частоту в Кривому Розі. То чи є у вас тоді аргумент, який мусить переконати Нацраду, що саме ви маєте виграти в конкурсі в Кривому Розі? Ну, ми вважаємо, що ми даємо людям в Кривому Розі можливість спиратися на інформацію, яка не профільтрована через інтереси або бізнесу, або влади, або політиків. Розумієте, це наш аргумент. Якщо Нацрада вважає, що має бути більше таких мовників, то вона має, ну, очевидно, нам допомогти в цьому. Національна рада послідовно підтримує суспільного мовника НСТУ. Це чудово. Національна рада також дуже добре, вона підтримує усіх, хто хоче мовити на сході України, на Донбасі. І це теж вони чудово виконують свою функцію. Коли йдеться про ті частоти, на яких хтось може заробляти гроші, Національна рада намагається вибрати з тих кількох станцій, які на це подаються. І вона має право вибрати, кого вона вважає за потрібне. Минулого конкурсу на Луцьку, коли ми подавалися на частину на Луцьку, вона вибрала іншу радіостанцію. Вона вважає, що комерційний мовник, який має багато передавачів по Україні, спроможний підтримати мовлення і ще і в цьому місці. Тобто вона мотивується тим, що там буде стабільне мовлення музичного мовника. Вона вважала, що громадське радіо недостатньо не та організація, яка з часом, можливо, буде в змозі підтримати мовлення, оскільки ми недостатньо маємо капіталу, очевидно, недостатньо маємо грошей для того, щоб це робити. Власне кажучи, ми намагаємося мовити в великих містах для того, щоб мати велику мережу і для того, щоб в тому числі заробляти на рекламі і на спонсорстві. Якщо ми не будемо мати частоти в великих містах, ми ніколи не зможемо стати самоокупними. Якщо нам не буде допомагати в цьому Національна рада, то, власне, це буде таким, знаєте, передбаченням, яке само собою справдиться. Тобто, якщо давати нам лише частоти на Сході, де ми виконуємо свій громадський і громадянський обов'язок разом з Нацрадою, то ми вимушені будемо завжди шукати гроші у донорів і спонсорів. Ми побачимо, що буде з цим конкурсом. От, ми спеціально не подавалися в інші великі міста. По-перше, досить дорогі конкурси. Ми не подавалися ні у Львів, ні в Харків, ні в Дніпро. Тому що це, по-перше, дорого, по-друге, там менше частот. Ми спеціально подавалися в місто, де є кілька частот, і ми сподіваємося, що ми маємо більше шансів отримати там мовлення. Власне, ну, я не знаю, можливо, це спрацює. Ми також сподіваємося, що з часом, завдяки тому, що будуть звільнятися частоти з-під телевізійного мовлення аналогового, ми сподіваємося, що на цих частотах з часом зможуть мовити FM-мовники по Україні. Ми також сподіваємося, що ці частоти там через рік-два, коли вони там з'являться
на конкурсах, що, можливо, спаде оце напруження, яке пов'язано з нестачею частот насправді. От тому це наш наступне сподівання взагалі від того, що буде відбуватися. В будь-якому разі з цим конкурсом життя не завершується. Будемо працювати і сподіваюся, що і Нацрада, і ми будемо робити те, що від нас хочуть громадяни.